Я хочу призначити Шмигаля Дениса Анатолійовича головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Івано-Франківська облдержадміністрація віднині має нового керівника. Ним став Денис Шмигаль, український науковець та громадсько-політичний діяч. Дотепер працював директором Бурштинської ТЕС. В минулому очолював департамент економіки, інвестицій та торгівлі Львівської ОДА. Був заступником обласного управління фіскальної служби. На посаді обласного очільника обіцяє зробити Прикарпаття краєм якісного туризму, високої духовності та центром інноваційної економіки. Традиційно почне піднімати область із ремонту доріг. Пріоритети, які є, це безумовно розвиток інфраструктури, відновлення інфраструктури. Ми говорили з президентом, з 4000 кілометрів доріг, 1200 мостів, це найбільша кількість в Україні інфраструктури, з них 80% в поганому стані. Звичайно, це проблема одна з головних, яку треба вирішити, без якої неможливо говорити ні про туризм, ні про промисловість, ні про інвесторів. Тобто дороги, мости, наступний етап – це екологія, це стихійні сміттєзвалища, очисні споруди. Далі будемо переходити до підтримки бізнесу, до соціальних питань, школи. Президент України Володимир Зеленський представляти нового керівника області прибув на Прикарпаття разом зі своєю новою командою. Вислухавши наболілі проблеми, які озвучили місцеві чиновники та представники громади, наголосив – на роботу Дениса Шмигаля покладає великі сподівання. Дуже потужний менеджер, і я вам особисто дуже заздрю, чесно заздрю Івано-Франківщині, тому що обрати голів обласної державної адміністрації для нас сьогодні дуже важко в цілому по Україні, тому що немає кадрів, а якщо кадри є, то немає грошей на кадри. Тому таких людей, які є, як ми, дійсно, не хочу казати про патріотизм, але хочу сказати, люди, які дійсно хочуть щось гарне зробити для України за наш невеличкий термін, таких волонтерів політичних дійсно небагато. І це одна з таких людин. Новопризначений керівник області Денис Шмигаль закликав прикарпатських чиновників забути про корупцію. На новій посаді пообіцяв бути максимально відкритим до людей та їхніх соціально-побутових проблем. Оксана Семко, Світозар Савчук. Новини на Вежі.